страсть такая у меня к одной девушке. До тебе? Я могу тебя вечно ждать. Долго-долго. Верно-верно. Как ты мог? Что ты делаешь? Зачем? Я не понял. Не выйти. Сьогоднішній день просто довів їх до сказу. Та все найпікантніше. Розкален камін від плотських ожиданий. Родинки стонали. Это очень жарко. Хтось щось зрозумів, що відбулось? Не пропустіть.